В Івано-Франківську працюватиме представництво Польсько-Української господарчої палати. Про це під час зустрічі з головою облдержадміністрації Михайлом Вишиваніком повідомив голова господарчої палати Яцек Пехота. Подробиці знає Ольга Гриців. Голова Польсько-Української господарчої палати Яцек Пехота зазначає, що відкриття представництва – це результат підписаної рік державною адміністрацією угоди про співпрацю, а також хороший крок України в сторону Європейського Союзу. Ми відкриваємо це наше представництво в такий особливий час для польсько-української співпраці, і я дуже сподіваюся, що власне це буде час перед підписанням Україною договору про асоціацію з Європейським Союзом. На думку голови облдержадміністрації Михайла Вишиванюка, представництво Польсько-Української господарчої палати має стати центром українсько-польських відносин. Українсько-Польська торгово-промислова палата повинна стати штабом, єдиним обласним штабом усіх, по всіх питаннях взаємовідносин з нашими сусідами з Польщею. І Семків підготує розпорядження, я його підпишу, що всі візити, які будуть з української сторони йти в Польщу, повинна бути проінформована палата, яка би теж використовувала цю інформацію. І відповідно всі візити, які йдуть з Польщі, приходять делегації, теж про це повинна бути проінформована. За словами Олега Дубіша, представництво сприятиме залученню інвестицій у розвиток туристичного потенціалу Прикарпаття. Наступний пріоритет – це залучення капіталу. Хотів би звернути увагу, що Польсько-Українська господарча палата має дуже тісні відносини з Варшавською фондовою біржею Гевда Паперова Бартощова. Ми сьогодні говоримо, що є приблизно біля до мільярда доларів польських інвестицій безпосередніх в Україні. До слова, Польсько-Українська господарча палата працює з 1992 року, об'єднує інтереси понад 200 суб'єктів господарювання різних форм власності з Польщі та України. Ольга Гриця, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.